Привіт, мене звуть Сергій Кейн, ви дивитесь Кома Клаб, новий спільний проект громадського та музичного інтернет-журналу Кома.ком.ua. Раз на місяць ми говоримо на актуальну тему, і тут для вас будуть грати найсвіжіші українські гурти. Сьогодні будемо говорити про проблеми радіо в Україні. Отже, у нас у гостях сьогодні головний редактор радіо «Промінь» Вікторія Польченко і один із засновників радіо «Аристократи» і продюсер радіо «Аристократи» Данило Хомутовський. Привіт, дякую, що прийшли. І, власне, дуже хочеться обговорити з вами проблеми, які зараз існують у радіопросторі, і розпочати з квоти 75% на українську музику, яку зараз активно обговорюють, яку хочуть ввести. Почнемо з вас, Вікторія, тому що я знаю, що у вас і так 95% зараз музики. Як це працює, як це відбувається? І як давно це у вас? Воно працює. І справді. Я залишу поки що за лаштунками ті проблеми, які не дозволяють їм працювати на повну силу, але практично 4 роки тому ми собі поставили за мету зробити українську радіостанцію української музики. І почали одразу суперечки, як сприйме аудиторія, як взагалі ми будуватимемо плейлист, тому що дуже мало на той час було такої справді якісної музики. Вона була десь у клубах, її просто треба було витягати. Експеримент вдався, 95%, і ми вже підлаштували слухачів, тому що були закиди стосовно того, що ви ж ідете в Європу. А як ви можете відмовлятися від європейських надбань у музиці? Я кажу, чекайте, ми йдемо в Європу, але ми маємо у наплічнику своєму мати якийсь багаж, яким ми прийшли і сказали, люди, дивіться, а що є в Україні? Тобто нас 75% не лякає. Єдине, що я згадую, здається, це було 2005-2004 року, тоді Томенко збирав усіх керівників радіостанції і йшлося про 50% квоту. І тоді керівники радіостанції, як це так, я прекрасно їх розумію, тому що є у радіостанції формат, є певна кількість форматної музики, і виходити за рамки цього формату не можна, тоді це не буде відформатована нормальна радіостанція. І це було важко, навіть з 50%. Я не впевнена, що 75%, яке буде впроваджено насильницьким, вибачайте, це правда, насильницький метод стосовно деяких радіостанцій, воно не спрацює. Дивіться, для мене основна штука, яку я не розумію в контексті радіо «Промінь» і 95%, це те, що це загрожує тим, що буде звучати дуже багато старої музики в ефірі. Я, наприклад, не слухаю радіо «Промінь», хоча я розумію, що у радіостанції була там «Золота доба» і що у вас була перша в Україні школа радіодіджеїв, що ви першими вийшли з інтерв'ю в прямі ефіри. Я не знаю, що зараз відбувається на радіо «Промінь», про це ми ще поговоримо окремо, про ваші проблеми, але саме щодо нового і старого контенту, я так розумію, що переважає все одно старий. Стосовно старої музики, дуже важко боротися, тому що є на радіо «Промінь» працює дуже багато людей, і всі вони різні. Я розумію, що є костяк, який зараз налаштований робити молодіжний контент для радіостанцій, але ми через певні особливості державної структури ми не можемо відмовитися від тих людей, які працюють довго на радіо «Промінь», які звикли давати традиційну естраду. У такому випадку, я скажу, що зараз от саме традиційної естради – це десь 10%. Ви можете не повірити, але зайдіть в промінь.fm і послухайте. Справді, це єдине зараз місце, де можна почути радіо «Промінь», але просто поцікавтеся. Тому що здебільшого, от знову ж таки, спрацьовує стереотип. Радіо «Промінь», о, його слухала моя бабуся, або там, та ви знаєте, коли от в 92-му році спрацьовує стереотип. Чому? Тому що люди не чули. У нас просто не було, знову ж таки, повертаючись до наших проблем, про які ми ще поговоримо, у нас не було реального виходу на аудиторію, яка б реально могла це почути. Так, інтернет-аудиторія знає зараз, що спокійно у нас з'являється та ж онука, вона у нашому поточному плейлисті. Принаймні, ви робите все можливе для того, щоб якісна українська музика звучала. Данило, я знаю, що ви теж робите для цього все, але у вас зовсім інша ситуація, тому що над вами ніхто не стоїть, і вам, я так розумію, байдуже цензура, тому що ці всі правила про 75%, вони ж не розповсюджуються на інтернет-радіостанції. Так, нас цим не регулюють.
И поэтому я могу за этим наблюдать как бы со стороны. И с одной стороны, я согласен с тем, что действительно, ну, такими методами просто взяли и запретили пускать больше, чем 25% иностранной музыки в эфир. Ну, с одной стороны, это жестко, и, наверное, оно будет встречать массу какого-то негатива и противодействия. Но, с другой стороны, мы это переживали уже в начале, в 2000-х, когда нам сказали вдруг, что все эфиры на украинском, вся реклама на украинском, в эфире не меньше 50% украинской музыки. И тогда мы получили там и Табулу Расу, и Океан Эльзы, и прочих музыкантов. То есть оно как бы двояко. Я не могу однозначно сказать, что это плохо. Моя позиция единственная в том, что это самый простой способ. Мне кажется, сложнее и интереснее было бы помогать людям, которые ставят в эфир украинскую музыку, я не знаю, налогами, какими-то льготами, может быть, какими-то поддерживающими историями. Потому что, ну, сказать 75, это никому ничего не стоит, это просто простой запрет. Вот. С одной стороны, да, нам нужно экономить бюджетные деньги, ну, а с другой стороны, я не знаю, как это будет работать. Что касается музыки на аристократах, у нас нет жанровых ограничений, у нас нет временных ограничений. Мы стараемся, ну, мы наблюдаем за людьми, которые являются нашими слушателями, нашей аудиторией, и мы понимаем, что у них в плейлистах есть все. Есть и классика, есть и рок-н-ролл, есть и блюз, есть и электронная музыка, есть самые последние какие-то новинки, есть очень старые песни. Ну, то есть это совершенное разнообразие. И что касается украинской музыки у нас в эфире, опять-таки, работает то же самое правило. Если это хорошая музыка, мы ее ставим. Если нет, мы ее не ставим. Потому что люди не слушают песни, потому что они украинские. Люди слушают песни, потому что они им нравятся. То, може, основна проблема якраз у тому, що треба додати якийсь пункт до цього законопроекту, який би зобов'язав радіостанції брати саме ще й нову музику, тому що так звучить переважно нова музика, її не відрізнити від завіру. Мені складно сказати, є різні станції. Я не проти того, щоб була станція, яка крутить стару музику. Я не проти того, щоб була станція, яка крутить нову джазову музику, стару блюзову музику, стару нову класичну музику. Тобто пусть їх буде багато, пусть вони будуть узкими, пусть можна буде вибрати, ну, що угодно для себе. Це, мені кажеться, ну, просто я не розумію, в чому ціль? Просто чтобы звучала украинская музыка, или в том, чтобы появлялись украинские музыканты, или в том, чтобы они наконец начали зарабатывать нормальные деньги, потому что быть музыкантом в Украине — это очень сложно. Ну вот, если так задуматься, если серьезно ты отдаешь себя музыке и живешь в Украине, то ты, скорее всего, будешь какое-то продолжительное время сводить концы с концами. Да, или совмещать, что очень сложно. Поэтому, мне кажется, все эти законы должны быть направлены на то, чтобы поднимать этот рынок музыкальный. Радио — это один из сегментов этого музыкального рынка. И для того, чтобы его поднимать, нужно прежде всего заботиться о том, чтобы музыка, которая звучит на радиостанциях, звучала там легально, чтобы музыканты получали за это роялти. Чтобы, в принципе, такое явление, как роялти, оно существовало. И нам нужно уменьшать пиратство в нашей стране. И причем, мне кажется, подход тут должен быть не такой, что давайте мы быстро все, запретим все пиратство и скажем, чтобы все за все платили. Так не бывает. Мне кажется, что начинать нужно с того, что заплатите хотя бы за то, что вам нравится. Купите там альбом, я не знаю, Онуки, Джамалы, Манекена, какой-нибудь вот свежий альбом, который вам действительно понравился, купите его, поддержите этого музыканта. Таким образом, музыкант получит возможность записать новый альбом или там снять классный клип. У нас просто нет этого... Ну, нет этого понимания в голове. Ну, мы просто... Це, напевно, у дорослішого, скажімо так, покоління. Тому що от у мене реальна ситуація, коли чоловік поїхав за кордон до Америки, він приїхав і почув дуже якийсь новий хіт. І от мислення американця і мислення мого чоловіка, який народився в Україні. Американець думає, вголос каже, о, треба піти і купити диск. Думка чоловіка, треба піти і записати з радіо на касету. От. Тобто у нас, це при тому, що чоловік музикант, який також, знову ж таки, невдало продавав свою музику, тому що збиткова ця справа. От. Тобто, але мені здається, що от саме у молодого покоління, яке вже може купити, воно звикло купувати вже
потроху звикає. Да. Ну хорошо, допустим, вышел закон, 75%, 80%, 100% украинской музыки на радиостанции. Все сказали, класс, мы любим наши законы, будем их исполнять. И вдруг везде зазвучала украинская музыка. Ну хорошо, что случилось? Ничего же, по сути, не произошло такого, что изменило ход событий. Просто люди перестали слушать другую музыку, кроме украинской. Не знаю, наверное, самое большое, чего можно добиться таким ходом, это увеличить количество концертов украинских групп. Но они и так увеличились, потому что к нам просто не ездят зарубежные группы по причине того, что у нас война идет. Ну вот и все. Поэтому, мне кажется, тут нужно думать о том, чтобы в целом рынок поднимать. Ну, між іншим, не факт, що це підніме ринок, ця квота, тому що є білоруський приклад нещодавній, коли теж ввели квоту. І радіодіджеї білоруські кажуть, що навпаки, люди настільки втомлюються через це від білоруських гуртів, що вони перестали ходити на їхні концерти, тому що вони і так їх постійно чують. Це творчество, його сложно ограничувати, і не нужно. Оно должно бути свободне. Чим свободнее, тим воно інтереснее, тим воно оригінальніше, тим воно лучше. І ті ж українські пісні, музиканти. Ні, так справа в тому, що звучала тільки білоруська музика, і це призвело саме до падіння ринку, і саме до того, що... Я пам'ятаю такий момент, коли ввели в 2000 году впервые вот эти ограничения, и мы впервые с ними столкнулись. Да, в Украине. Мне было очень сложно, я украинский очень плохо знал тогда. И многие профессионалы, на самом деле большие профессионалы на радио, вынуждены были просто закончить свои карьеры на радио, либо поехать в Россию работать на радио, потому что они просто не могли этого делать. И мы потеряли многих талантливых и профессиональных людей в этой сфере. Но давайте сделаем так. Вот есть, например, станция, которая заявляет, что она поддерживает украинскую музыку и готова ставить там не меньше 75%. Государство в этом заинтересовано, судя по всему, заинтересовано, раз оно такие законы издает. Значит, государство говорит, ребята, давайте так, мы вас освобождаем от налогов, там, от какой-то ее части, например, а вы ставите украинскую музыку. Другая станция не может себе этого позволить, потому что у нее формат лучший зарубежный рок-н-ролл. Ну вот так называется эта станция, например. Они не могут себе позволить 75% музыки. Они платят все налоги или, может быть, даже чуть больше. Все понимают правила этой игры и всем хорошо. Тобто важливий висновок, який можна зробити зараз, це те, що замість там квотування і обмеження краще ввести податки і якийсь там кнут і пряник, вірно? Звісно, кнут завжди має працювати совместно з пряниками, іначе це просто рабовладельческий строй. Гаразд, а як бути з тим, що, наприклад, на сьогоднішній день, як на мене, більшість якісної української музики, якісної в сенсі якісно записаної, тому що не можна сказати, чи пісня якісна, чи це ні, це все там справа смаку, але якісно записаної музики, вона англомовна. Взяти онуку, взяти манекена і так далі. І от, наприклад, якщо брати німецький приклад, то десь там наприкінці 90-х німецькомовний контент на радіостанціях це було десь 6%. І саме тоді вони ввели квотування і ввели 50 на 50, що 50% мають бути неодмінно там німецькомовними. І так вони врятували мову, по суті, яка тоді загиналась. Як бути з цим в Україні? І як бути з тим, що зараз більшість якісно записаної музики англійською. Чому це саме так? Раніше я думав, це проблема. Мені казалось, що це проблема для музики. Но со временем я понял, мне пришла такая мысль в голову о том, что, во-первых, это, скорее всего, такой путь у музыкантов. Потому что я замечаю, что есть группы, которые начинают со 100% англоязычных песен, и где-то внутри я понимаю, почему. Потому что ты ставишь рядом несколько английских слов «I'm so happy to be here», и у тебя уже получается какая-то модная, какое-то модное вербальное сообщение, вроде как. Так вроде как легче спрятаться за англоязычную лирику. И это, наверное, какой-то первый этап в становлении группы, в ее там истории. Вот. Но затем всегда у группы появляются русскоязычные, украиноязычные песни. Просто потому, что, наверное, поэт, который пишет эти песни, человек, который пишет эти песни, начинает владеть языком. Потому что, когда никто вокруг не знает, по сути, английского, или единицы знают, то за этим можно спрятать не очень хорошую лирику. Или посредственную лирику, или там лирику, составленную из 200 слов, там, условно, да, словарного запаса. Но когда вокруг тебя русскоязычная, украиноязычная публика, то тут же сложно. И то, что ты начинаешь петь на русском или украинском, оно прежде, сначала похоже на какой-то русский рок такой, потом оно начинает на что-то быть. То есть это сложнее просто. И не все к этому приходят. Но те группы, которые продолжают работать и понимают, что им нужно расти, им нужно повышать свое мастерство во всем
всем, в музыке, в композиторстве, в поэзии, они приходят к тому, что они поют на украинском и на русском, потому что аудитория, к которой они обращаются, должна понимать, о чем они поют. Это очень важно. Але при цьому існує загроза якоїсь культурної асиміляції, того, що перестануть цінувати українську мову, знову почнуть вважати її немовною. Я думаю, вона... Написать хорошую песню на украинском языке сложнее, чем написать англоязычную песню. Поэтому все равно эти песни хорошие на украинском языке будут цениться. И каждый раз, ну даже Анука, да, вот она выпустила песни на украинском языке, совершенно по-другому они воспринимаются. Сразу Радіо Промінь поставила их в эфир. Спокійно ставимо і англомовну Онуку, але... Ну, україноязычно интереснее. Ну, вона прославилась, перш за все, як на мене, саме завдяки цій пісні. І на концертах вона сприймається якось окремо від усього концерту. Тому і на біс вона співає її вдруге завжди. Ну, я думаю, со временем это перестанет вызывать вопросы. Потому что нет у Российской Федерации монополии на русский язык. Ну, вот нет ее. На русском языке говорят во многих странах, не только в России. И у нас тоже. И у нас хорошо на нем говорят. И поэтому это такой же наш язык, как и их. І український – це наш язик. І англійський може бути нашим язиком. Є чудовий канадський приклад, як це працює. Якщо ви знаєте, то я розкажу це для наших глядачів. Там є схема, яка називається MAPL. M – це music, це означає, що це музика записана, музика вигадана канадцями. A – це artist, це означає, що виконавець – канадець. P – це performance, це означає, що вона записана в Канаді. L – це lyrics, це означає, що автор слів – канадець. І от у них значний відсоток музики за законодавством має містити в собі хоча б два з цих чотирьох моментів. Тобто вони взагалі заморочилися, зробили цю дуже складну схему. І от це, мені здається, дуже дієво, тому що вони дають абсолютну свободу, і при цьому вони справді розвивають канадську музичну індустрію, яка, звісно, має купу гуртів, які прославились на весь світ. І навіть при цьому у них були винятки з цього правила, тому що там, коли Брайан Адамс випустив в 91-му році альбом крутий, якому там було мало канадщини якоїсь, але він канадець, для нього зробили виключення з цього правила. Тобто завжди можна знайти якісь шляхи, головне, щоб це хотіли робити. І тут виникає питання, що більшість радіостанцій, ну, вона не буде слідувати цьому правилу про 75%, або вони будуть ставити там в денний ефір, наприклад, тих же, кого ставили раніше, а добирати український контент тим, що вони там о 3-й годині ночі поставлять український гурт «П'ятий вимір», наприклад. Чи потрібно в результаті вводити квоту 75%, якщо коротко? Мені сложно об этом судить об'єктивно. Радіоаристократи це не касається. І з цієї точки зрения мені цікаво посмотреть на те, що з цього вийде. Ну, але ж раніше ти працював на FM-радіостанціях. Да, і поэтому мені цікаво посмотреть, що з цього вийде. Не 75% мають бути, якщо є квота, то мають бути відповідна дорожня карта для радіостанції розроблена із тим, ну скажімо, із тими знижками за сплату ліцензії, скажімо так, або з якимись шляхами, які допоможуть радіостанції, не втрачаючи аудиторію, тому що дуже багато каже комерційних директорів. Ми поставимо українську музику, і наш рекламодавець, ну чомусь така існує думка, наш рекламодавець піде від нас, і ми втратимо гроші. От щоб не було шляху до втрати цих грошей, треба розробити, знову ж таки, на державному рівні. Цю музику ви не скоро почуєте в українському FM-діапазоні, на жаль. Сьогодні з нами Маргарита Кулічова з україно-польського дуету «Grizzly Fay». На рахунку гурту гастролі Німеччиною та Польщею та зовсім трошки концертів в Україні, а сьогодні Маргарита співає і грає для вас. Thank you.
See, wanna dance with me?
If you wanna take my hand, just stay. Wanna stay with me, don't take the blame. Move your hips right, left and back and clap. If you wanna know my name, just ask. That is gonna be a rather hard task. Now please move your knees up, up, up and down. You silly clown. See, wanna
You don't have to leave just because I've gone. Standing on a bridge just before the dawn. You don't have to smile, I don't need to wave. Just remember my disappearing shade. You don't have to leave, and no need to wave. Standing on a bridge, just disappearing shade. Just because I've gone, you don't have to smile. Oh, and before the dawn, please remember my leave me behind. I'm not blind, I know how to get to the perfect sunset. I find my own river, lake of my hand. I just know the one day it will make perfect sense. Let me follow the way to the bottom, or let me just kindly escape from this town. Every step, every move, every fact that I prove has just nothing to do with it now. Let me follow the way to the bottom, or let me kindly escape from this town. Every step, every move, every fact that I prove has just nothing to do with it now. Leave me behind, I'm not blind. I know how to get to the perfect sunset. I find my own river, lake of my hand. I just know the one day it will make perfect sense. Leave me behind. Почали радіо «Аристократи», якщо я правильно пам'ятаю, десь трошки більше року тому. 9 февраля прошлого року, да. Лютий минулого року. І ви зараз є прибутковою станцією. Да. Як швидко ви вийшли на цю прибутковість? І я так розумію, що є шалений розвиток. І для цього не потрібно мати FM-частоту, для цього достатньо бути в інтернеті. Ми почали обеспечивать свои потребности, то есть, грубо говоря, перестали платить свои деньги за, там, за офис, за все, где-то уже в конце первого месяца работы. Вот. Наш проект нельзя назвать чисто коммерческим, потому что там много волонтеров, по сути. И я им за это безгранично признателен. И вообще вот это явление волонтерства в Украине, это то, наверное, что нас спасает, спасло и спасать еще долго будет. Но в целом мы стремимся, и мы на данный момент уже выработали систему, при которой люди получают мотивацию и ну, идеологическую, и материальную, в конце концов. Поэтому, да, наверное, FM-частоты сейчас это не, ну, не самый экономически привлекательный способ выйти для радиостанции, потому что для того, чтобы получить частоту, нужно поучаствовать в конкурсе. Для этого тебе нужно иметь уставной капитал там, не менее миллиона гривен. За каждую частоту ты платишь в год там, от 100, по-моему, там, а то и больше тысяч гривен в год. Это все такие вещи, которые нужно чем-то отбивать. Ну, возвращать эти деньги нужно каким-то образом. И на данный момент, вот, понимая там, рекламный рынок, я не знаю, как радиостанции, отдельные радиостанции возвращают те инвестиции, которые они вложили в свое развитие, там, в эти студии, в технику, в частоты, вот в это все.
И мне кажется, что это означает, что, скорее всего, это не совсем коммерческие предприятия, а предприятия, обслуживающие интересы определенных политических, ну там, я не знаю, деятелей. Я не знаю, хорошо это или плохо, я не могу судить, ну вот, категорично. Но мы знаем, к чему приводят истории, когда там журналистика перестает быть журналистикой. То есть мне кажется, мы должны были бы это уже понять после Майдана, после этих войн, после Крыма. И, ну, это важно понимать. Поэтому мы для себя приняли решение быть коммерческой станцией и работать так, чтобы иметь возможность быть независимыми информационно. И работать, делать из этого бизнес. Что, в принципе, для Украины это редкость. Медиакомпании не часто могут похвастаться тем, что это успешный бизнес. Поэтому мы нашли себе вот такое применение. Мы нашли для себя интернет. Мы очень надеемся на 3G, потому что таким образом мы попадем во все машины. И у нас появится плюс еще 2 прайма. Своєю діяльністю ви точно наближаєте майбутнє в Україні і 3G в Україні. Я нещодавно їхав в таксі, і мені таксіст розповідав, що часом київські таксисти можуть не взяти якесь замовлення, тому що вони кучкуються біля готелів і ловлять Wi-Fi, щоб слухати радіо «Аристократи». Да? Так. Клас. Я просто пам'ятаю, ми з тобою бачились півроку тому, і ти казав, що та взагалі не буде там 3G в Україні найближчі роки 5. Це у мене був такий період в житті просто. Я був. Я просто думав, що буде 4. Так, у мене буває депресія, і тоді я на все смотрю песимістично. Зараз я так не смотрю. І от саме на цьому моменті дуже цікаво більше поговорити про радіопромінь, тому що... Навіщо нам FM-частоти, якщо така от ситуація? Навіщо вам FM-частоти, якщо вам лишають інтернет і лишають, я так розумію, якийсь бюджет на існування, і ви можете розвивати цей інтернет-сегмент? Ми, власне, що останнім часом, за останні півтора року, що ми, власне, і робимо. Тому що, розумієте, от мені дуже подобається, що у радіоаристократи, у них розв'язані руки. Ми державна станція. Тобто у нас є і держзамовлення, у нас і є бюджет, за рамки якого ми не можемо вийти. Волонтерські проекти – чудово, але єдине, що ми не можемо пояснити державі, що, от, ви знаєте, ці гроші ми ніяк не можемо провести по балансу, бо от їх в бюджеті нема. А звідки вони взялися у вас? Ніхто. От зараз відкриває таємницю, от та наша веб-камера, яка стоїть в студії «Радіопромінь», єдина веб-камера на 4 державні канали, вона наколядована. Тобто наші ведучі пішли і водили козу по своїх знайомих, назбирали гроші, ми встановили цю камеру. Щоправда, ми не звітували, звідки вона з'явилася, але вона зараз працює. З одного боку, я людина сучасна, з іншого боку, я та людина, у якої є якісь старовинні гаджети, які збереглися, ну, скажімо, з тих часів, коли були касети. От я дістала свій, як це називається, там, де касети і радіо, магнітола, здається. От я дістала, вирішила знайти радіопромінь. Я шукала, я не знайшла. А цьому приймачу років 20 точно є. От, тобто проблема в тому, що радіопромінь нема де почути у тих людей, у кого нема інтернету. Раніше це було проводове радіо. А зараз немає? Зараз немає. А зараз взагалі будинки будують нові. Там навіть немає радіопідводки. Тобто раніше, коли проводилися конкурси частот у Національній раді з питань телебачення і радіомовлення, я просто це пам'ятаю, я була тоді, я їздила до Національної ради, ну, дещо з іншого боку, я була представником комерційної радіостанції і просто спостерігала за цим процесом. І завжди казали: о, Національна радіокомпанія знову претендує на FM-частоти. Люди, навіщо вам FM-частоти? У вас проводове радіо в кожному домі. А потім з'ясувалося, що проводове радіо взагалі відсутнє. Десь відривали ці дроти, десь взагалі не будували, навіть не підводили це радіо. І виявляється, що українське радіо можна почути тільки в інтернеті. Скажіть, будь ласка, от зараз наведу приклад. Наш співробітник, спортивний коментатор Олександр Монзолевський, його мобілізували. Він зараз у 80-й бригаді у Лисичанську. Я запитувала, телефоную йому, кажу: Сашко, скажи мені, будь ласка, які радіостанції там можна почути? Він каже: я їздив до хлопців у Щастя,
там єдина радіостанція працює – «Звізда». Це добре, що Сашко у нас… А є і така в Україні. А це не українська радіостанція. Це не українська радіостанція. Я зрозумів. От, тобто, вони не можуть слухати, вони відрізані від інформації, вони можуть слухати, скачати, як наш просунутий Сашко Манзалевський, скачати програму в інтернеті, тобто завести радіопромінь, і він зараз слухає через мобільний телефон радіопромінь. Але не всі такі. Дивіться, якщо по пунктах, от ви сказали, що основна проблема, чому вас не влаштовує ця ситуація, чому вам важко буде працювати в інтернеті, тому що А, є держзамовлення. Я не зовсім розумію, що в даному випадку ви маєте на увазі під держзамовленням. Держзамовлення – це той перелік програм, який має бути. Тобто ми не можемо вийти за рамки. Але ж ви не гарантуєте, ви не можете вийти за рамки, ви не можете запропонувати нові програми якісь. Нові програми можемо, але якщо, от, скажімо, ще за часів Януковича чомусь прописали, що немає бути на державному радіо розважальних програм. Це був 2013 рік. І нам довелося переробляти все, ну, тобто розважальні програми якось так, зменшувати кількість розважальних, збільшувати кількість пізнавального усього. Ну, але, в принципі, дуже тонка межа між пізнавальним і розважальним. Чим шоу, які є на радіо «Аристократи», чим вони не пізнавальні? Ну, кожне шоу по-своєму пізнавальне. Ну, просто ми маємо діло з государствами, з государственною структурою, там, наверное, все сложно, это нужно реформировать. Все такое. Ну, просто я вот хотел спросить, я не совсем понимаю. Вы говорите бюджет. Какой бюджет у «Радіопромінь»? Той бюджет, який прописаний у... Ну, то есть это публічна інформація? Це практично як 2% від... Ну, як прописано у суспільному законі про суспільному. Ну, от мені просто цікаво, який в итоге государство виділяє бюджет на «Радіопромінь»? От мені як налогоплательщику. Ви не знаєте? Не знаю. Тому що, скажімо так, це інформація ближче до головного бухгалтера, ніж до мене. Я не можу знати цей бюджет. Я не цікавлюся. Ну, це я все к чому? К тому, що... Есть радио, у него есть бюджет, который радио получает, что бы ни случилось. Так. Ну, то есть каждый месяц эти деньги приходят из казначейства на счет «Радіопромінь». И на эти деньги вы обязаны выполнить тот список вещей, которые указаны, опять-таки, в законе. И, грубо говоря, мне кажется, что проблема просто в том, что перемены, ну, какие-то инновации, они просто медленнее происходят. Я так понимаю, вы же можете там в конце года или там какого-то периода финансового сказать: так, ребята, значит, вот этот бюджет у нас есть, но только под этим списком того, что мы должны сделать, мы еще хотим вот это убрать, а вот это поставить. Так же можно? Это же можно обсуждать? Это можно. Мне кажется, проблема здесь в том, что государство выделяет там, не знаю, 1 000 000 гривен в год, условные, я не знаю сколько, да, ну там, какие-то деньги в год на «Радіопромінь». Виділяють? «Радіопромінь» производит продукт? Навіть не на «Радіопромінь». Ну, це виділяють, треба розмежовувати, тому що це «Радіопромінь» – це одна із 4 радіостанцій, які знаходяться у національній радіостанції. Я розумію, ну, в итоге все равно конкретна радіостанція має бюджет, о котором можна не переживати. И за этот бюджет есть, ну, есть обязательство его там освоить и произвести, ну, какое-то количество программ. Переживати? От ми не переживали за бюджет, а виявилося, що Кабмін заклав одну суму грошей на трансляцію, а виявилося, що цієї суми, закладеної на рік, у зв'язку з тим, що підняли ціни, недостатньо для трансляції у повному обсязі. І тому скоротили. Меня больше волнует то, что, ну, вот есть «Радіопромінь», у него есть бюджетное финансирование, а послушать его невозможно. Ну, зачем брать налоги и отдавать их на это радио, если, ну, я сейчас не имею в виду вас, я имею в виду государство и тех людей, которые принимают эти решения. Что если, ну, если это невозможно услышать, по сути, никак, кроме интернета, а интернет это сейчас не общедоступная, как бы, история, да, то получается, эти деньги просто, ну, мы их отводим, это никто не слышит, или почти никто не слышит. И что там происходит, никто не знает. Это, по-моему, вот это не очень хорошо. И разом с тем, я якась свідома... В этом контексте пусть будет FM, ну, ради бога. Пусть люди слушают эти вещи, за которые платит государство, то есть каждый из нас. Тем более, что у законе записано, что державні мовники мають, ну, певні привілеї в отриманні FM-частот поза конкурсом.
чому ми маємо обмежуватися тільки інтернетом, якщо довкола всі слухають. А хто от в итоге приймає рішення по радіопромінь? Що? Стосовно чого? Стосовно всього. Ну, там, какой бюджет виділить, виділить частоти, не виділить частоти. Ну, виділити частоти чи не виділити – це все регуляція Національної ради з питань телебачення і радіо. А бюджет – це Кабмін? Кабмін. Це Держтелерадіо, Кабмін. Тобто, в даному випадку ми залежимо повністю від держави. Ну, вот что такое паблик радио? Это, ну, прежде всего, BBC, British Broadcasting Company. Это огромный холдинг с телевидением, с радио, за который платят граждане Великобритании в налоги, в налогах. И мы понимаем, что этот уровень, это уровень, ну, наивысший, наверное, сейчас в радиовещании. И просто мне кажется, когда люди, которые принимают решения по поводу государственного вещания там, в проводах или в FM, или в интернете, они будут профессионалами в радио, они будут понимать, что такое радио, что это за инструмент, насколько это влиятельный инструмент, насколько это уникальный инструмент. Тогда мы, наверное, узнаем о том, что есть бюджет для радиопромень, есть сайт у Радио Промень, есть у Радио Промень приложение для iOS, приложение для Android, есть сетка программ вот такая. Ну, то есть какие-то пойдут процессы. Потому что я так понимаю, что у вас скованы руки, и любое ваше решение должно пройти через 50 тысяч всяких разных там да и нет. Існує схема, за якою, як мені здається, ви могли б працювати. Перше, це зрозуміти, що інтернет – це теж вплив на аудиторію, і це великий новий майданчик, у якому можна працювати. Друге, це те, що цим можна впливати і на FM-частоти також, тому що слухачі переходять в інтернет, з'являються 3G, таксісти переходять в інтернет, рекламодавці теж переходять в інтернет, і FM втрачають аудиторію, і вони змушені якось підлаштовуватись, і вони вже дивляться на те, а що ж там роблять в інтернеті, нам треба так само. І вони починають покращувати на цьому фоні контент. І третій момент – це волонтери, це те, про що казав Данило, про те, що у вас багато волонтерів, які зайняті у проєкті. Що заважає вам сказати, люди, ми – суспільне радіо, нам потрібна допомога суспільства? Ну, от я зі свого боку, наприклад, можу… Я знаю, що у вас є сторінка на Фейсбуці, на якій там 1000 підписників, і ведеться вона так собі. Я можу розробити SMM-стратегію для цієї сторінки. От за просто так. Я впевнений, що зараз знайдеться там кілька десятків, може сотня людей, яка буде готова допомагати радіостанції «Промінь» просто на волонтерських засадах. Я впевнений, реально є люди, які готові на волонтерських засадах допомагати радіостанції «Промінь». Реально є радіопромінь, які готові прийняти в обійми цих волонтерів. І ми будемо співпрацювати, дружити. Але все ж таки, я не полишаю отієї надії. Я розумію, що ми попросили музикантів підтримати радіопромінь. Вони вже готують лист до Нацради. Але Нацрада – це той орган, який приймає рішення стосовно дати чи не дати FM-частоту тій чи іншій радіостанції. Але вони не можуть на неї впливати. Це хіба що вони можуть просто звернути увагу Нацради на те, що є проблеми у радіопромінь. А стосовно розвитку в інтернеті, ми тільки починаємо. Я розумію, що зараз у тих людей, які готові рухатися, мало, але вони є саме на радіопромінь. Там є костяк, який готовий йти проламувати все, всі заскорузлі ті моменти, які зустрічаються у нас на шляху. От, і якщо нас буде більше, якщо знайдуться ці люди, які можуть просто через те, що вони люблять Україну, люблять, я зараз буду говорити дуже якісь такі патетичні речі, але люблять радіопромінь, люблять українську музику, люблять тих людей, які говорять правильні речі. Якщо вони будуть з нами співпрацювати і допомагати, можливо, чогось ми не вміємо робити. Ми з задоволенням будемо співпрацювати. У такому разі я бажаю вам отримати цих волонтерів і отримати FM-частоту. Я бажаю радіоаристократи обов'язково отримати 3G. Дякую. Отримую. І лишається побажати нашим глядачам, щоб вони отримували якісну музику найзручнішим для них способом і якісний контент. І
подякувати глядачам, що спробували розібратися разом із нами у цьому питанні. Побачимо, що буде далі. Дякую, що прийшли. За моєю спиною стоїть потужний київський гурт «Маяк», який нещодавно випустив новий міні-альбом «Fast Forward», який можна послухати на koma.com.ua. Але щоб справді пройнятися цим гуртом, його потрібно бачити наживо. Зараз у вас буде така можливість. Зустрічайте гурт «Маяк». Love.
Girl,
I confess.